Вперше в Тернополі стартувала справжня інтелектуальна битва серед чотирикласників. «Надія Тернополя» – так називається міська альтернативна олімпіада. Чим вона особлива, дізнавалася Олена Герасименко. Ось так розпочалися справжні інтелектуальні поєдинки серед тернопільських школярів. 10 хлопчаків та 2 чарівних дівчаток мають намір стати надією Тернополя. У вас є 12, 10 хлопців і лише 2 дівчинки. Як ви будете ставитись до слабшої половини? Я думаю, я пропущу їх. Я теж так думаю. Бо, напевно, якщо вони слабші, то треба їх пропускати далі. У вас буде боротьба за знання? Я думаю, треба перемогти. Понад 100 дітей подали заявки на участь в олімпіаді. Але лише 12 представників, які пройшли додатковий відбір, змогли виборювати першість. За розумниками спостерігали креативні продюсери, які наосліп обирали учасників свою команду. Завдання для школярів не з легких. Вимагали кмітливості, швидкості думки та творчого забарвлення. Особлива вона тим, що судді будуть, ну скажімо так, не фахівці з початкової освіти, а продюсери. І продюсерами будуть виступати директори тих шкіл, які якраз дуже зацікавлені так би мовити, достойному інтелектуальному поповненні своїх навчальних закладів. Перше випробування буде відбуватися в потаємній кімнаті, вони будуть там готуватися, аж після чого по одному виходити на сцену. Продюсери будуть, як у «Голосі країни», повернуті кріслами до них спиною і повертатися тільки тоді, коли вони себе проявлять. Це конкурс «Я майбутній п'ятикласник», їхня, так би мовити, життєва програма на найближчий час. Серед продюсерів – директори Української гімназії імені Івана Франка, класичної гімназії, технічного ліцею та гімназії «Гармонія». Вони вперше беруть участь в такому інтелектуальному шоу. Щоб цей конкурс запам'ятався дітям, бо вони учасники конкурсу і хотілося б, щоб їм сподобався цей конкурс. Тим більше він проходить вперше. Як для мене, він теж вперше. І він для мене незвичний, тому що я директор Тернопільського технічного ліцею. У мене наймолодші діти в ліцеї – це 7-класники. Зрозуміло, що 4-й клас – це не тільки надія конкурсу, це і надія, що вони колись прийдуть в технічний ліцей. Хто з великих казав, заговори, щоб я тебе почув. От сьогодні я хочу почути тих молодих людей, які хочуть стати успішними в житті, які вже чогось добилися, вже реалізувалися. Я радо прийму їх в свій навчальний заклад. Для того, щоб перемогти, що необхідно? Треба добре вчитися, слухати вчителя. Саме перше – хотіти цього. Учасники олімпіади впевнені, усі вони уже надія Тернополя.